Хмельничанка Марія мешкає на останньому поверсі багатоповерхівки, що на Пілоцькій. Розповідає, будинок облюбували руфери, підкорювачі дахів та шукачі адреналіну. Тому у під'їзді зламані двері на горище, а грати пошкоджені. Свистять, співають, що роблять. Ужас один, не дають, нема спокою ні днем, ні ночі, знаєте. І десь приходять, Бог зна, з яких вулиці сюди, а ми дивимося на город. Отак, в общем, відвічають. На даху після візиту руферів безлад, порожні пляшки, бите скло та пошкоджене покриття. Тому мешканці під'їзду неодноразово зверталися зі скаргами до поліції. Було виявлено дійсно група осіб, але це виявили вже повнолітні особи, які проводили свій час на даху будинку. З ними була проведена профілактична бесіда і їх попросили залишити дане місце. Руфери – це зазвичай молоді люди, інколи навіть неповнолітні, захоплені пошуком екстремальних вражень на дахах будинків, телевежах, будівельних кранах. Кількість скарг на руферів збільшується щоденно через шкільні канікули. Хочеться звернутися зараз, особливо в літню пору, до батьків. Будь ласка, дивіться все ж таки за власними дітьми, як вони проводять свій вільний час, де вони перебувають, адже в них є зараз надзвичайно багато вільного часу і потрібно все ж таки трішки контролювати ці дії. 12-річний Ілля більше року тому теж шукав небезпечні пригоди на довгобудах. Робив навіть селфі своїх подвигів. До моменту, поки фото не знайшли батьки. Від цього якесь своєрідне задоволення було. Я лазив по заброшкам, да. Сам все зачіплявся, все. Це був екстрім, да. Але коли мама побачила фотки, де я це все робив, вона дуже злякалася і почала мені говорити, що так не можна робити. Психологи вважають руфінг залежністю і радять батькам більше спілкуватися з дітьми та попереджати про можливі наслідки подібного хобі. Потрібно пам'ятати про те, що якщо ти інформований, ти вже частково є усвідомлено, розумієш, до чого це може призвести, які можуть бути наслідки такої поведінки або такого ж захоплення. Батьки Іллі знайшли вихід, спрямували енергію сина на щось корисне і безпечне. Тепер він займається боулдерингом, під наглядом та із страховкою піднімається на стіну. А іншим екстремалам бажає бути обережнішими. Я побажав бути обережнішим, це їхнє рішення, звісно, або їхніх батьків, як вони дивляться за дитиною. Вони ризикують своїм життям, і так не можна. Тетяна Ворожцова, Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.